знаю. Так, я просто прийняла їх, бо приїхали люди, привезли, кажуть, десь 16 котів з Харкова. Показали, що ніби... Я так і не зрозуміла до кінця, де їхня господиня, але будинок розбомбили, і вони вернули, і їх сюди перевезли. Собаки приїхали з гарячих точок. Це Ірпінь, Бородянка, з різних місць. Деякі були ранені, тому їх забрали. Ну, я увидел фотографию, вроде как похоже, но просто со спины было. Я думал, что он здесь, ну, под обстрелами убегали. И когда нас стреляли, она испугалась взрыва и убежала. И после этого уже и там, и дома в Ирпене искали, никто не может найти. Собаки як люди, дехто пофігіст, а дехто бере близько до серця це. Тобто є собаки, які та насправді вони до сих пір залякані, вони не виходять там з будок, з вольєру ти його не виведеш. Ми самі приїхали сюди в такому шокі немножко. А зараз, от даже коли гуляєш з собакою, то чувствуєш себе більше, забуваєш об этой ситуації, хоча б на якийсь маленький момент. Сегодня заберем 120 штук, плюс-минус, а в Польшу уже уехали около 1500 животных.